Олександр Копиленко. Дивовижна дружба. Люблю я бродити по лісі, слухати зелений шум дерев, коли здається, що кожне дерево шумить на свій мотив, на свій лад. Сухо виспівує вгорі сосна, бо крізь віти її з присвистом пролітає вітер. Густо, наче з металевим гудінням, шелестить дуб. Ніжно, мрійно ворушить своїм листячком осика і верба. Я ніколи не пропускаю можливості побувати в лісі у знайомого лісника. Там є всі стежки і всі чудові галявинки, знаю. Приїхав я до нього і цього літа. І був вражений розповіддю лісника про дивовижну дружбу. Лісник знайшов лисячу нору, розкопав її і забрав лисенят додому. Одвіз він їх у зоопарк, а собі одного залишив. Лисеня стало зовсім ручним, стрибало людям на руки, а особливо любило свого господаря. Коли вже лисеня підросло, довелося посадити його на цеп у дворі. А щоб собаки його не розірвали, обгородив дротяною сіткою. Казка. Усім знайома казочка про те, як лисиця впіймала півня і понесла кудись світ за очі, щоб поласувати курятиною. На силу півень врятувався. А тут я натрапив на зовсім інше. Повів мене мій знайомий лісник показати своє лисеня. А воно вже й величеньке. Кинулося до свого господаря, скавчить, стиха, лащиться. За нами вбігло рябеньке кошенятко. І вже величенький півень, червоний, мов огонь, хвіст як віяло. Оце дивіться! Нерозлучні друзі, каже лісник. З півнем у дружбі здивувався я. А то ж, ось вийдемо подивитися. Лісник ще погладив свого вихованця, і ми вийшли із загорожі. Стоїмо, дивимося. Лисеня лягло біля своєї будки, кошеня притулилося до нього, а півень собі підійшов і сів з другого боку, щось там сидячи подьобує. «Ну як вам?» – питає лісник і сміється. «Сам вперше в житті таке спостерігаю». І уявіть собі, коли довго немає півня чи кошеняти, лисеня сумно скавчить, неначе кличе їх. А тільки заявляться, веселішим стає. Спокійно собі лежить, як оце зараз, а півень йому ще й наспівує. Кошеня й ночує з ним у конурі, або просто на землі, притулиться і близенько муркотить собі. Таку дивовижну дружбу спостерігав я. Тут нашій історії кінець, а хто дивився і чемно слухав, молодець.